Історія косметології нараховує близько 20 тисячоліть. Саме слово «косметологія» в буквальному перекладі означало «мистецтво прикрашання». У сучасному світі варто відвідувати косметолога, щоб продовжити молодість. Коли ви знімаєте макіяж, в першу чергу необхідно нанести на обличчя доглядовий засіб. Це може бути молочко або міцелярна вода. Ну, влітку краще міцелярну воду не використовувати, оскільки вона дає таку суху плівочку. І якщо у вас є підсипання, ці підсипання під плівкою затримуються. Найкраще використовувати саме молочко або кремову основу. Ви змили весь тональник круговими рухами по обличчю. Дуже добре необхідно втирати, вимивати спір. Після чого брати ватні диски одноразові і це все змивати водою. Після цього наступний етап – це є тонізування. Тонік, як вже казала раніше, необхідно, щоб був без спирту. Протонізували, нанесли на спонж і протонізували по всьому обличчю. Він може злегка підпікати, але це нормальний ефект. Коли ви очистили шкіру вже повністю, якщо є підсипання, можна використати антисептик хлоргексидин. Він абсолютно не пече і не дає ніякої некомфортності для обличчя. Найкраще, коли ви вмиваєтеся, допустимо, зранку ви встали, промили обличчя водою, промили гелем і витерте обличчя не рушником, а паперовою серветкою. Особливо, коли так само є підсипання, ви їх не розносите, не втираєте рушником по всьому обличчю. Промокнули серветкою, серветку викинули. Ось так виглядає наша масочка. Вона складається з тропічних водоростей та насіння білого льону. Виділяє колаген, тобто ви будете відчувати такий легкий слиз по обличчю, який необхідний для нашої шкіри переважно з 25 років. Ми накладаємо маску сухою. Звичайно, її можна спочатку в тарілці змочити і нанести по обличчя, але це більш в домашніх умовах, якщо ми використовуємо схожі маски, а в косметології ми наносимо її кісточкою. Використовуємо для цього не воду, не тонік, а використовуємо підігріте злегка молоко. Процедура, наша шкіра більш світла, зникає жирний блиск. Якщо є темні круги або набряки під очима, вони теж розгладжуються або забираються в свою чергу. Зараз дуже багато овочів, фруктів сезонних. І крім того, що їх вживати, можна робити з них маски. Наприклад, там абрикос, персик, вони дуже добре знімають з обличчя набряки. Влітку наша шкіра, крім SPF-факторів, має отримати 100% догляд зони навколо очей. Зараз великий шум навколо патчів, вони всім дуже подобаються, але не всі патчі насправді допомагають. Є такі, які навіть дуже шкідливі для зони навколо очей. Оскільки вона є найбільш вразлива, тоненька, необхідно використовувати патчі так само без вмісту спирту, щоб не було опіків. Обов'язково необхідно читати склад та краще читати відгуки, якщо ви замовляєте самостійно в інтернеті. Тому що є дуже багато корейських, китайських, японських патчів, які насправді не допомагають, а дають жахливі опіки, які потім дуже тяжко лікуються. Якщо цю маску от посадити, допустимо, у землю, на дуже тонесенький шар і злегка її змочити водою. Через деякий час вона почне давати свої плоди, вона почне проростати з цих зернинок. Протипоказань для цієї маски немає. Звичайно, якщо у вас немає алергії більше на насіння. Таку маску рекомендується робити курсом кожні 2 дні, 5-6 процедур. Після того ваша шкіра дихає мінімум 3 місяці часу. З якими проблемами може допомогти справитися косметолог? Це лише проблема обличчя чи всього тіла також? На сьогоднішній день косметолог працює не тільки з обличчям, а й працює з тілом. З обличчям це можуть бути чистки, маски, пілінги, будь-які доглядові процедури, також контурна пластика, відповідно, якщо це лікар. Для тіла косметолог працює теж індивідуально, підбирає догляд. Наприклад, після зими на спині виникає пігментація, яку хочеться позбутися, оскільки ми виходимо на пляж, ми хочемо показати свою гарну спинку. Косметолог має вирішити і це естетичне питання.
Чи всім людям необхідна чистка обличчя? Чистки необхідні всім людям, навіть з нормальною шкірою, просто в залежності від періоду використання. Для нормальної шкіри це може бути як і раз в півроку, раз і в рік, а вже для більш проблемної з висипаннями, з акне, це хоча б 3 чистки відповідно на період року. Це механічна чистка, ультразвукова та комбінована. Механічна чистка, вона найбільше підходить для підлітків, яких є вже перші висипання, акне, постакне. А ультразвукова, вона більш для комбінованої нормальної шкіри. Можемо поєднувати ці види чисток під час однієї процедури. Це відповідно, коли шкіра має жирний блиск, коли є декілька висипань і коли є закриті комедони. Яким повинен бути мінімальний щоденний догляд за собою? Перше – це гель для вмивання. Він має бути легкої текстури, особливо зараз влітку, оскільки зараз виділяється більше себуму, сала підшкірного, і шкіра дуже швидко пітніє. Краще вибирати пінки для обличчя або на основі крему. Легенько ми їх втираємо в обличчя. Якщо є підсипання, затримуємо на 5 хвилин і змиваємо водою. Після чого шкіру тонізуємо. Тонік на даний момент так само краще брати без спирту. Він може бути на трав'яній основі, для прикладу, з огірка. І останнє – крем. Крем на даний момент ми підбираємо з SPF-фактором. Якщо у вас крем більш зволожуючий, але SPF-фактору ми не маємо, тоді потрібно використовувати додатково. Як змінюється догляд влітку? Чи обов'язково потрібно обрати креми із SPF? SPF – це позначка, яка має бути на вашому кремі обов'язково в літній сонячний період, оскільки він захищає нашу шкіру від прямого впливу сонячних промінчиків, тобто від негативного середовища. Оскільки наша шкіра зараз страждає від цього, виникають перші зморшки, і необхідно подбати про догляд. Безпосередньо крем має бути насамперед зволожуючий, необхідно перевіряти інгредієнти, також підібрати правильний SPF, оскільки є 10, 15, коли ви читаєте на коробці 20, 25 і вище. Відповідно, це ми вже підбираємо по фототипах. Якщо у вас шкіра дуже бліда і ви засмагаєте дуже швидко, тобто 10 хвилин ви вже можете отримати опік, тоді ми маємо мінімально обирати 15 SPF, і тоді ваша шкіра може перебувати на сонці до 25 хвилин. Чи правда те, що коли починаєш відвідувати косметолога, потрібно робити це регулярно, аби зберегти ось цей ефект? Ви вдома користуєтесь домашнім доглядом, і відповідно ваш домашній догляд, якщо він підібраний правильно, він продовжує цей ефект від косметологічних процедур, і вам не потрібно так часто звертатись до косметолога. Як підібрати догляд за обличчям, аби він точно підходив? Догляд за обличчям найкраще підбирати за порадою спеціаліста. Це не обов'язково має бути дорога косметика, але відповідно вона має бути хороша, якісна, про неї мають бути позитивні відгуки. Найкраще косметику купляти тоді, коли ви спершу скористалися пробником і вам ця косметика підійшла, адже може виникнути алергія, почервоніння і навіть той самий крем, який допоміг вашій подрузі, вам може абсолютно не підходити. Як зараз розвивається косметологія, які нові процедури з'явилися останній час? Найпопулярніший цього року такий догляд – це карбоновий пілінг, оскільки його можна проводити круглорічно, а не осінь-зима, як ми привикли з хімічними пілінгами. Тобто він не дає ніяких шелушінь, почервоніння. Абсолютно після цієї процедури ви можете йти до подруги на день народження або на будь-яку іншу забаву. Якщо є западини між брівки, лоб, то найкраще спочатку проконсультуватись у спеціаліста раніше, щоб у майбутньому залагодити цю проблему. Як обрати свого косметолога? На що звертати увагу, аби він точно був професійним і все було правильно? Насамперед, ви маєте звернути увагу на те, чи в косметолога медична освіта. Відповідно, навіть в якому приміщенні це відбувається, чи ви не відчуваєте сирості, банальної сирості. І третій етап – це професійність.